Художню майстерню створили волонтери у Кропивницькому. Спочатку там виготовляли так звані ікони пам'яті для родин загиблих військових на Донбасі. Згодом ініціатива переросла у справжній арт-проєкт. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти. Замістити гіп, залити його у форми і філігранно дістати вже готові вироби. Усього цього волонтери вчились і самостійно, і на волонтерських майстер-класах. Ідея створити художню майстерню з'явилася, коли кропивницькі активісти вирішили підтримати всеукраїнський проєкт «Ікона пам'яті». Ось такі гіпсові образи виготовляють тут за допомогою силіконової форми. Її з Італії передала як подарунок автор проєкту – українська скульпторка Олена Карамушка. Розраховувана вона на 20 ікон у той час, коли ми маємо, на жаль, на Кіровоградщині 203 сім'ї загиблих. Тому нам доведеться, і ми зараз звертаємося, постійно звертаємось, маємо друзів, які нам допомагають. Художню майстерню волонтери облаштували на території військового госпіталю у Кропивницькому, коштом небайдужих містян. До створення ікон пам'яті долучили демобілізованих зі Східного фронту. Це все робиться з душою, так як я пройшов цю всю, так сказати, історію нашої України. Тобто я розумію, як воно і що воно. На пам'ять сім'ям, матерям, дітям, які мають гордитися. Це буде їм пам'ять навсігда. Окрім ікон пам'яті, тут планують виготовляти інші образи, а ще гіпсовий декор для дітей. Цю ікону отримують вже жінки загиблих учасників АТО. Ну, це Божа Матір. Ось. Вона також буде розфарбовуватись. Перша заливка була гіпсова, і тому вона ще не доскональна. Це для діток. Потім ми їх в садочок, в інтернати дамо, щоб вони їх розфарбовували. Ікони пам'яті волонтери розфарбують та передадуть сім'ям загиблих героїв війни на Донбасі. А художню майстерню планують розширити, щоб регулярно влаштовувати арт-терапію для військових та майстер-класи для дітей. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.